Слава Україні, пані та панове, наш проєкт «Англізм» і «Протианглізм». Ми говоримо сьогодні про ту лексичну одиницю, яка заходить у нашу мову через освітню царину. Ту освітню царину, яку ми катастрофічно програли після Майдану, бо міністром освіти став україноненависник, але, звісно, що прихований, не такий відвертий, як Табачник, україноненависник Сережа Квіт. І саме Сережа Квіт загнав нам в освіту космополітичні і антинаціональні ідеї, і, зокрема, приватні школи, які надто далекі від державницького українського інтересу. І ось на сторінці однієї із таких приватних шкіл я прочитала інформацію про скіл, про хард-скіл і про софт-скіл. Що ж це за скіли, які ми чуємо на кожному кроці в освітньому просторі? Я думаю, що ви усвідомлюєте, найбільшою цінністю для кожного з нас є наші діти. І наші з вами діти мають право навчатися своєю рідною мовою. Звісно, дуже важливо, щоб наші з вами діти дуже добре володіли англійською мовою, французькою мовою, польською, німецькою і іншими мовами з єдиною метою, аби у тому світі розповісти про свій світ, про український світ. Натомість ці батьки, які понароджували вже отих дітей зараз, чомусь мають абсолютно зорієнтованість на зовні, а не на внутрішні потреби України, тобто, в першу чергу, на розвиток української державної мови. Що читаю? Отже, вибір приватної школи не з легких. Але головною відмінністю очікувань батьків, які готові платити за середню освіту, залишаються вимоги до софт-скілів. Що ж це таке? Тобто, батьки, які віддають дитину до приватної школи, мають вимогу до софт-скілів. А далі розшифровування цього англізма – софт-скіли. Наскільки діти розуміють, чого хочуть, як вони вміють справлятися зі стресом, соціалізуватися, брати на себе відповідальність, наскільки доводять справи до кінця. Так, виявляється, це все запаковано в англійський soft skill. Боже милосердний, як же ж до цього часу жили діти, коли ці поняття не були запаковані у цей безпотрібний англізм в українській мові? А далі ці хитро вимахані батьки, які не відбилися від одного совєтського берега, а до іншого берега не пристали, кажуть інше. Без хард-скілів, чуєте? Ще й без хард-скілів неможливо розвинути експертизу. Без софт-скілів неможливо розвинути відносини в суспільстві і в команді. Далі цього абсолютно я цитувати не буду, можу лише констатувати, що якщо б мені таке щось подібне трапилося на дорозі, я б його відразу відправила під три чорти, тому що я не маю ніколи справи з слабкими і нікчемними людьми. А саме ці люди виказують у такий спосіб свою нікчемність і слабкість. І тут я згадую слова унікального чоловіка, автора фундаментальних праць з українського націоналізму. Ми цього року святкуємо його 110-ту річницю від Дня Орден, одного із творців і очільників антибільшовицького блоку народів, який володів, звісно, що і англійською мовою, і німецькою мовою, і польською мовою. Йдеться про Ярослава Стецька, який в одній зі своїх цитат дуже дав класну оцінку ось тим перевертням, отим грьобаним совкам, інакше я їх не назву, яким якось вже не камуфлю говорити московською мовою, бо Москва на нас йде ордою, то вони знайшли собі іншого пана. Ну, я, чесно кажучи, потребую партнерських взаємин з цілим світом, і ніхто наді мною панувати не має. Отже, що про це сказав Ярослав Стецько? Він назвав це лакейством. Лакейство в американського пана небагато різниця від лакейства в німецько-комітетового чи російського пана, якщо йдеться про психіку лакея. Тобто він дуже добре зауважив, лише психіка лакея завжди лягає під чужі світи і чужі мови. Наголошую ще раз, учіть різні мови, але не змішуйте їх. Це так, як неможливо на ліву ногу вбрати черевик, а на праву ногу вбрати чобіт. І так ходити. Приблизно вони мають такий вигляд. Рухаємося далі. Звісно, що дуже цікаво заходити в англійській мові у слово «скіл», яке у нашій мові ще й набуло нашого закінчення, виходить ось такий гібрид «скіли», тому що в англійській зазвичай його вживають у множині «skills». Так? Так от в англійській мові це слово багатозначне. Дуже приємно заходити у цю багатозначність і дуже приємно читати наші відповідники. Збагачуєш себе і своєю мовою, і одночасно збагачуєш себе з англійською. Тобто це майстерність, це умілість, це вправність, це досвід, це здатність, це вміння, а далі ще глибше. Це талант, це хист, це здібності. І ще більше, це навіть ремесло, це знання, розуміння, обізнаність. А як дієслово «скіл» – це розуміти і знати. В українській мові це англійське багатозначне слово звузило своє лексико-семантичне поле, і англійський «скіл» має наш прекрасний український відповідник, які совкові батьки, що віддають своїх дітей до приватних шкіл, не можуть це слово у свою тупу голову умістити. Саме так, тупу голову або засмічену власною недолугістю. Тобто нашою мовою це звучить як навички. Що ж таке навичка, пояснюю, власне, тим совкам, які тепер зіскочили з московської мови, а заскочили в англоварваризацію. Це схильність чи потреба діяти, вести себе певним чином. Це звичка. Або поточнення цього значення, здобута, вивчена. Індивідом, на що це індивідом, каже джерело словотвір, замість особистістю, це здатність виконувати певний тип завдань. Якщо ви чуєте англійське hard skill, то не особливо заходячи в значення слова hard, ви, напевно, асоціювали це з чимось тяжким, жорстким, важким і так далі, і правильно зробили, тому що в англійській мові цей прикметник має, власне, таке значення, і на загал тих значень аж є 20, уявляєте, яка багатозначність цього слова. Лише наголошу на тих значеннях, що є в першій позиції, тобто основних – твердий, жорсткий, шорсткий на дотик, важкий, тяжкий, що вимагає великого напруження, сильний, дужий, міцний, загартований, суворий, безжалісний, жорстокий, сповнений труднощів і нестатків, холодний, лютий, різкий, грубий, неприємний, а далі ще зо 20 значень. Усього, здається, 22 значення. Тобто, якщо англійський прикметник «soft» відразу асоціюється з м'якістю, ніжністю, тонкістю, легкістю, тихістю, ласкавістю, чутливістю, лагідністю, закоханістю, спокійністю, то хард має таку асоціацію. Якщо ж ми бачимо це у словосполуці, то словосполука hard skill – це всього-навсього, шановне панство, технічні навички. І ці технічні навички, які мають опанувати наші діти, зовсім не мають називатися hard skill, а мають називатися саме технічними навичками. Тобто наші маленькі чарівнятка мають знати, як працювати на комп'ютері, до прикладу, і на інших технічних засобах. І це зовсім не треба називати тим новоанглізмом, який є безперечним варваризмом. Що ж до форми soft skill, ще абсурдніша форма, яка, як бачите, має переосмислення, метафоричне переосмислення з огляду на цей каскад значень, які я вам показувала, а це понад 20. Це навички міжособистісного спілкування. Тобто це навички пристосуватися до суспільства, утверджуватися в тому суспільстві, перемагати в цьому суспільстві. Тобто ми їх можемо так і назвати – суспільні навички і технічні навички. Отже, вміємо своє піднести до небес. Вміємо чуже шанувати, а своє любити. Вміємо прочитати Тараса Регоровича Шевченка, який так давно нам сказав речі, які є керівництвом до дії. І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. У нас чужого навчаються, а свого цураються. І якщо так буде далі, то тоді буде поразка. І якщо буде пошанування чужого і любов до свого, то тоді буде безсумнівна перемога і наше сильне партнерство у світі. Отже, не скіл, не хард скіл, не софт скіл, а навички. Навички технічні і навички суспільні. До зустрічі в наступному англізмі і протианглізмі. Слава Україні! Героям слава! Не забудьте підписатися на наш канал і поширюйте правдиву інформацію задля нашої сили. Знання – це набої в тилу.